Історичними стежками рідного краю, місце рідного краю в житті людини, рідний край. Кожна людина по своєму розуміє, що для неї означає ці слова. Для однієї людини це місцевість, населений пункт, село, місто, де вона народилася, де минуле її дитинство, навчання в школі, юність, молоді роки. Іноді люди з різних причин переїжджають в іншу місцину, на постійне місце проживання, тому для декого рідний край це село, місто, район, де вони нині проживають, працюють, знайшли своє кохання, створили сім'ю. Для багатьох людей рідний край це батьківський край, тобто земля, звідки пішов їхній рід, земля батьків, дідів і прадідів, тому рідний край, називаючи малою батьківщиною. З ним пов'язана родовідна пам'ять, пам'ять про свій рід своїх предків. Саме тут історія живе у спогадах, в серцях людей, котрі народилися і виросли в цьому краї. Але в будь-якому разі, рідний край це та земля, де людина почуває себе вдома, затишно і привітно. Недаремно ж люди говорять, що в рідному домі і стіни допомагають. А тих, хто нехтував історичною пам'яттю про свій край. Та свій рід часто зневажливо називали людина без роду племені. Саме родина та рідний край були і є тими самобутніми точками опори конкретної людини в історичному часі та просторі людського буття. Кожен край, кожен населений пункт має свою історію, своїх видатних особистостей. На території кожного краю розгорталося чимало історичних подій, які є невід'ємною частиною історії українського народу. Багато дослідників вивчали історію рідного краю, не за книжками, а мандрували шляхами від села до села, шукали старожилів, записували їх розповіді про конкретні події в історії населеного пункту, про звичаї та обряди, про умови життя та побут. Це і є жива пам'ять про минуле нашої країни. Історію рідного краю, особливості господарювання, життя і побуту населення варто вивчати в єдності трьох часових вимірів минуле, сьогодення і майбутнє. Зокрема, досліджуючи історію населеного пункту, важливо з'ясувати, як події минулого. Діяльність його жителів вплинули на його сучасний стан, а також варто бачити перспективи розвитку населеного пункту.